Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про професії, які потрібні всюди. Особливості вступної кампанії до ПТУ номер 2 у Дніпрі. В гостях нашої студії – старший майстер професійно-технічного училища номер 2 міста Дніпро Олександр Сироченко. Вітаю вас. Добрий день. Зараз вступна кампанія проводиться в складних умовах війни. Навчальний процес змінився. Розкажіть, будь ласка, про особливості вступу саме цьогоріч, про що важливо знати абітурієнтам. Да, вступила вступна кампанія. Дистанційне та змішане навчання впливає на всі ці процеси і навчання, і вступної кампанії. Ну, незважаючи на це, педагогічний колектив професійно-технічного училища номер 2 проводить професіональну роботу на протязі цілого року. Профорієнтаційну. Це профорієнтаційну роботу, да, тому що це процес, він непреривний. Це проводимо день відкритих дверей невеликими групами, майстер-класи проводимо, спілкування з батьками та учнями. От, і в офлайн режимі, і дистанційно це все проводиться. Вступна кампанія офіційна триває до 31 серпня. Ну, із можливістю, мабуть, додаткового набору на вільні місця до 1 листопада. Документи можна подавати як в паперовому виді приймальної комісії, так і через електронний кабінет на базі ЄДБУ. З умовами вступу можна ознайомитись як на сайті офіційному нашого закладу, і також на платформі «Обирай майбутнє». Ми приймаємо і запрошуємо абітурієнтів на професії регіонального і державного замовлення. Регіональне замовлення – це потреба в робітничих кадрах для регіону. Державне замовлення підтримує і фінансує держава, міністерство. Ну, оце коротенько, що по нюансам. Зрозуміло. Пане Олександре, а які ж переваги вступу в заклади саме профтехосвіти? Ну, по-перше, професійна освіта доступна кожному. Не потрібно здавати мультипредметні тести, не потрібно здавати ЗНО. Просто на співбесіді, подавши документи, ви зараховуєтесь до навчального закладу. І також у професійно-технічному училищі при одержанні професії отримаєте ви і повну середню освіту. Це все безкоштовно. Здобуючи освіти, навчаючись в нашому закладі, отримують стипендію. Також мають вони матеріали, розходні матеріали, обладнання для навчання тої чи іншої вибраної професії. Вийшовши на виробничу практику на підприємство, здобувачі освіти одержують стипендію. Це якесь підспір'я для себе і для сім'ї. Це всі чи ті, хто вступив на бюджетної основі? Всі, в нас всі бюджетні міста, ми не готуємо. Є групи в нас підготовки, перепідготовки, це незайнятого населення, які окремо йдуть, вони оплачують свою, так сказати, навчання своє. В нас всі на бюджетній основі вчаться, тому в них і зарплата веде на підприємстві до 50%. Далі, ну, роки ще преимущества, роки переваги. Роки навчання зараховуються в виробничий стаж і йде вже до пенсії. Це заповнюються трудові книжки і вже трудовий став у тебе пішов. Це немаловажно з нашою новою звісно, реформою. Звісно, в молодому віці вже мати якийсь певний стаж. Має стаж. От. І отримані робочі професії в нашому закладі актуальні для регіону і для всього, для розбудови країни. От які саме професії можна отримати у професійно-технічному училищі номер 2 міста Дніпро? На базі 9 класів терміном 3 роки навчання такі професії. Електромонтер з ремонту та обслуговування електростаткування по випуску отримує 4 розряд. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення 2 категорії.
верстатник широкого профілю 4-го розряду, електрогазозварник 4-го розряду і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів 3-го розряду. Також ми на базі 11 класів набираємо здобувачів і через 10 місяців вони отримують токара 3-го розряду. От, по професіям, тобто що ми набираємо. Тобто 6 таких окремих професій, які дійсно зараз всюди затребувані. Так, вони і в кваліфікаторі переліку востребуваних професій і в державі, і в регіоні. У нас промисловий регіон, тому ми стараємось бути в тренді. Давайте тоді, зокрема, зупинимось на цих видах професій і розкажемо, що вміють робити випускники після отримання диплому саме кваліфікованого робітника цієї професії. Ну, давайте спочатку почнемо з електромонтера, з ремонту та обслуговування електростуткування. Це професія, яка наразі дуже потрібна, тому що ми знаємо, що у нас було і взимку обстріли, і енергетична структура в нас постраждала. Робітники такого профілю повинні, повсюди. Що він повинен вміти? Він повинен вміти проводити діагностику та ремонт електродвигунів різної потужності та трансформаторів, складати і читати електричні схеми, робити монтаж та прокладати дротові та кабельні мережі, ремонтувати різне електричне обладнання на станках, на різних механізмах, обслуговувати силові та освітлювальні апаратури. Ну, також встановлювати та ремонтувати побутову техніку. Вона якось йде паралельно, тому що ця побутова техніка в нас скрізь і всюди, починає від домашнього побуту і залишаючи там великі підприємства. Дійсно, ми направлені на великі підприємства, на середні і на малі підприємства, де є обладнання. Ну і робота для таких працівників, фахівців, да, де зараз... І заробітна плата, я вважаю, достойна для цих працівників, якщо він буде працювати і навчатися, і далі рости своєю професією. Що можете сказати про професію верстатник широкого профілю? Верстатник широкого профілю. Це професія фінансується з державного бюджету і говорить про її значимість і важливість. Вона не тільки в нашому регіоні востребована, вона востребована в всій державі. І зараз такий час, ми так повторюємося, що старі вже люди вийшли на пенсію, молоді, які працювали, вони пішли воювати. І треба поповнювати оці місця. А це робота з верстатами і доволі таки повинні якісь знання бути достойні для цієї професії. Що він після закінчення, одержавши 4-й розряд, повинен вміти? Він повинен знати і працювати на токарно-гвинторізних верстатах, на фрезерних верстатах і на свердлильних верстатах. Ну і в процесі роботи він повинен виконувати обробку зовнішніх, внутрішніх поверхній, маю на увазі металевих, нарізання різьби або різцем, або спеціальними пристроями, виготовляти прості та складні деталі малосерійного або серійного виробництва, тому що серійне виробництво, воно відрізняється від малосерійного, так як в серійному одну деталь ти можеш робити там на протязі місяця, можна сказати. А малосерійне, воно потрібно весь час вивчити креслення і більш уважно робити цю деталь. Ну, які такі в побуті ви, мабуть, чули всі болти, гайки, шкиви, звісно, петлі там для воріт. Це все вали, фланці, все, що витачується, точиться, обробляється на металообробних станках, це все продукція, яку виготовлюють ці наші здобувачі освіти. Верстатники широкого профілю. Верстатники. Професія надає можливість отримати гідну теж заробітну плату. Угу. Я добавлю сюди і професію токари, які на базі 11 класів. Ну, вони такі ж і знання повинні бути, тільки вони працюють на токарно-гвинтарізних верстатах. Угу. А знання, уміння і навички вони повинні мати такі ж, як і верстатник широкого профілю. Тільки в широкому верстатник, це здобувач освіти широкого профілю, він вміє на декількох верстатах працювати. А ці тільки, і вони за 10 місяців оволодівають цією професією.
Також ви назвали професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Така популярна доволі в наш час професія. Ну так, це професія, можна сказати, нового покоління, і вона використовується в різних сферах життя. Що цей випускник, кваліфікований робітник, може, вміє? Це обробляти текстові і та графічні інформацію на комп'ютері, створювати та супроводжувати веб-сайти, самостійно прокладати інтернет-дроти, налаштовувати дротову та бездротову мережі, об'єднувати комп'ютерні в єдину мережу, роздавати права доступу, встановлювати програмне забезпечення, виконувати діагностику комп'ютера. Тобто це середня ланка IT. Вже, так, системні адміністратори. Це більше, так, да, вже трошки до системних адміністрацій, адміністраторів, так. Да. І вона така розповсюджена, і на виробництві вона потрібна, як обробка інформації, скрізь вже інформація вже комп'ютеризована, так і десь в якихось невеличких підприємствах, де потрібен контроль і учет всього. Так. Ще професія в нас електрогазозварники є. Ну, зварювання є одним із провідних технологічних процесів. Воно примінюється в всіх сферах діяльності, промисловості, сільському господарстві. Ну, скрізь ця професія востребувана і потрібні такі спеціалісти. Що фахівець повинен вміти? Вміти він повинен користуватися і знати електрозварювальне і газозварювальне обладнання. Виконувати зварювальні роботи, ну, як спеціалісти, в всіх просторових положеннях зварювального шва різними матеріалами. Він повинен вміти виконувати конструкції металеві або середньої складності, або простої складності. Далі він вже йде, навчається, повишає свою кваліфікацію і там одержує там, п'ятий розряд, де варять труби високого тиску і, ну, як має бажання. А так, от металеві конструкції в основному взагалі великі, маленькі. Це і починаючи із побутових різних наших, там і грати віконні, і двері металеві, і навіси. І також вже балки перекриттів, опори перекриттів. От вони скрізь працюють і виробляють такі, а навички і вміння вони одержують в майстерні. Ну, також, і ще слюсар з ремонту транспортних колишніх засобів. Так, також зварник ще не тільки вара, він і ріже, і заготівельні деталі виробляє на плазмовому різанні і на газорізальних машинах. Слюсар з ремонту транспортних колісних засобів здійснює всі види ремонту і технологічного обслуговування автотранспорту. У нас автотранспорт дуже розповсюджений, теж професія дуже потрібна. Це і розбирає, і ремонтує, складає, регулює комплексне випробування всіх вузлів, агрегатів, які по штатному розкладу потрібно робити для автомобіля. Ілі технічне обслуговування, заміна мастил, заміна колес, заміна там різних деталів зношених. Оце все робить слюсар з ремонту автомобілів, і він може працювати на автотранспортних підприємствах, на авторемонтних організаціях і на станціях технічного обслуговування, невеличких станціях, і може своє. Ну, таких, в принципі, на Дніпропетровщині вдосталь. Робота для них робота знайдеться. Робота є, так, да, і може відкрити свою справу. Це, звісно, ну, так. Було б бажання. Пане Олександре, чим же так особливе саме ваше училище, чим воно відрізняється від інших? Ну, я рахую, і всі наші колеги рахують, що у нас інноваційний навчальний заклад. За роки діяльності багато змінилось назви закладу професійно-технічного. Зараз воно професійно-технічне училище номер 2, а було назв багато. Статус навчального закладу змінювався, але незмінно залишалася основна мета – підготовка робітничих кваліфікованих кадрів для підприємства нашого міста і регіону. Профіль нашого закладу – металургійний і машинобудівний. Тому ми традиційно готуємо за цими професіями багато десятків років. Але ми не стоїмо на місці. От в цьому році було реалізовано проєкт реабілітації ветеранів війни.
з підготовки за частковою кваліфікацією системний адміністратор. Це до того, що в нас є професія така, і ми перші в Україні в рамках ПРООН, ну це ООН, організація, це вона виділяє кошти, і фінансувала Південна Корея цей проєкт, і ми перші взялися за цей проєкт, розробили його, склали плани. І за допомогою і при участі навчально-методичного центру ПТО міста Дніпра, під підтримки Департаменту гуманітарної політики міста Дніпра, інспекції з питань праці та зайнятості населення облдержадміністрації і Міністерства ветеранів України. Оце ми випустили 10 слухачів, було, ну, можна сказати, їх ветеран війни, ну, вони всі поранені. Всі поранені, але вони вибрали з тих, хто хотів, от, які вже мали навики якісь до комп'ютерних технологій, і вони навчилися. Так, да, це страшно, це, ну, цей проєкт був зроблений. І чудово, що він реалізований, він бо це реалізований, важливо, тому що, ну, багато-багато труда вложено праці в цей проєкт, тому що він перший, і далі вже будуть робити другі проєкти на базі нашого училища. Так, пане Олександре, у нас зовсім мало часу залишилось. Розкажіть, будь ласка, про умови вступу до вашого навчального закладу, де люди можуть дізнатись про це і куди подаватись правильно? Умови вступу закладу, ну, як і в всіх, мабуть, закладах, це, я вже називав, здати паперові документи. Ми знаходимося за адресою місто Дніпро, вулиця Новоселівська, 27, це район Правди, нашої Правди, там торговельний центр. От, зарахування без вступних іспитів по співбесіді. Абітурієнт надає пакет документів, це документ про освіту, який закінчив він, документ, що підтверджує особу, фото і медичні довідки. Звертаюсь. Вже ми закінчуємо? Так, так. Да. Звертаюсь до всіх випускників та батьків. Зробіть правильний вибір та забезпечте собі успішне майбутнє. Це ми всі знаємо, хто проробив, як професія не подобається, це тяжко ходити на неї, працювати і жити з цими думками, що вона мені не подобається. Так, обирайте срідну працю. Обирайте, і бажаю, і приходьте до нас, ми чекаємо. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про професії, які потрібні всюди. Особливості вступної кампанії до ПТУ номер 2 міста Дніпро. В гостях нашої студії був старший майстер професійно-технічного училища номер 2 міста Дніпро Олександр Сироченко. Дякую, що завітали на ефір. І вам дякую, що запросили. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».